П'ятниця, 18 травня, на календарі традиційно у цій порі дізнаємося із вами, чим же вкрай. Для вас працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Бюджет, ремонт доріг, еколого-санітарний стан. У Хусті обговорили важливі питання. Жити дорого, бідні або ж прибідняємось. Свобода Фест, культурні заходи на Закарпатті. Станиця Мукачево, рух скаутів у нашому краї. Хуський замок, свідок історії, виставка дитячого малюнку. Дні Європи, святкова концертна програма. Житлові квартали Троїцького обстріляно бойовиками, загинули мирні жителі. Терористи застосували важку артилерію, розірвалося 15 снарядів у селищі. Сьогодні, 18 травня, близько 2 години ночі, терористичні угрупування відкрили вогонь зі 122-мм гармат по населеному пункту Троїцьке. Йдеться у повідомленні прес-центру операції об'єднаних сил. Від снаряду бойовиків загинув батько і 13-річний син. Мати померла в лікарні. Велика палата Верховного суду України відкрила провадження за позовом москаля про бездіяльність Верховної Ради у справі колишніх Винрадгоспів. Нагадаю, що неодноразові звернення голови Закарпатської ОДА з проханням вирішити ситуацію ніякого результату не дали. Радгоспи досі вважаються об'єктами стратегічного значення, які не підлягають приватизації. Це значить, що в них неможливо вкласти інвестиції, які б могли би перетворити Закарпаття на виноробну столицю України. Цитую: «Мушу констатувати, що на превеликий жаль ми дійшли до того, що мусимо судитися з Верховною Радою України», – коментує ухвалу Геннадій Москаль. Верховна Рада України має намір уповноважити Міністерство соціальної політики накладати штрафи на посередників із працевлаштування за кордоном. За прийняття законопроекту номер 6275 за основу проголосувало 229 депутатів. У разі появи інформації про торгівлю людьми можуть проводитися позапланові заходи держконтролю суб'єктів господарювання, які займаються посередництвом із працевлаштування за кордоном. Зазначається, що посередник не може брати із клієнта плату за послугу, поки той не отримає завірений іноземним роботодавцем екземпляр трудового договору. Також прописані обов'язки посередника – надавати достовірну інформацію про умови проживання, медичного обслуговування і соціальних гарантій за кордоном, співпрацювати з Мінсоцполітики, подавати в Міністерство інформацію про кількість працевлаштованих за кордон осіб і про їх роботодавців. Олег Ляшко домігся прийняття законопроекту про заборону токсичного продукту. За документ проголосували 233 народних депутати. Сам нардеп переконаний, що заборона пальмового масла в молочних продуктах дозволить зберегти здоров'я українців і відновити національну економіку. Ні, пальмові олії в Україні. Після тривалої боротьби депутати радикальної партії добилися ухвалення у першому читанні законопроекту про заборону використання пальмової олії у продуктах харчування, перш за все у молочці. Більше 2 років документ лежав на розгляді у парламенті і нарешті був прийнятий. За проголосували 233 народних депутати. Олег Ляшко наголошує, це перший крок до збереження здоров'я українців та відновлення національної економіки. Минулого року в Україну завезли більше 200 тисяч тонн пальмової олії, бодяжать, продають людям неякісну продукцію, потім люди працюють на аптеку і на лікарню. Українські селяни не можуть реалізувати молоко, вирізають корів, тому що замість якісного натурального українського молока у магазинах молочні продукти з пальмової олії. Наші діти повинні пити якісне українське молоко, а не бодягу, якою сьогодні травлять українську націю. Лідер радикальної партії переконаний, із забороною пальмової олії у селян будуть робочі місця і заробіток. Заборона пальмової олії дасть можливість збільшити обсяги реалізації молока, дасть можливість селянам більше заробляти, годувати свою сім'ю. І головне – це захист здоров'я і життя українців. Тому що споживання пальмової олії – це пряма дорога до онкології, до серцево-судинних захворювань, до ракових захворювань і на кладбище. Досить травити українську націю, досить заробляти мільярди на житті і здоров'ї українських громадян.
Крім заборони пальмової олії у молочці, для відродження села Олег Ляшко пропонує дотації на корів та сільгосптехніку, державне відшкодування кредитів, встановлення адекватної ціни на молоко та навічне закріплення землі за українськими селянами. Бюджет, ремонт доріг, еколого-санітарний стан у районі. Актуальні для життєдіяльності району питання розглянули депутати на Хустщині. Відбулося третє засідання 10-ї сесії Хустської районної ради. По всім винесеним на сесію питанням прийняті відповідні рішення. Вікторія Василенець розкаже докладніше. Третє засідання 10-ї сесії Хустської районної ради 7-го скликання виявилося напрочуд спокійним та святковим. Перше, тому що депутати попрацювали плідно, конструктивно та злагоджено на депутатських комісіях напередодні. Друге, бо сесія відбулася у свято Вознесіння, Господнього та у День вишиванки. Тож без вітань цього сесійного дня також не обійшлося. Стосовно ж винесених на сесію питань, то стартували вони, як зазвичай, із бюджету. Приекономили трошки кошти державні на безпосередньо імовірне, так скажемо, поки що підняття заробітної плати, яке чекаємо, що у другій половині 2018 року воно ж все-таки буде. Ну і закрили безпосередньо ті борги, які в нас є. Це борги за теплопостачання у районній лікарні, це виділення коштів на пільгове лікарство. Майже 300 тисяч гривень ми виділили на утримання апарату управління сільських рад району. Хотів би нагадати, що на попередній бюджетній сесії, зокрема за ініціативи депутата районної ради Івана Васильовича Канюки, було прийнято рішення про виділення коштів на реконструкцію вбиральні у навчальному закладі у селі Шаян. І сьогодні нам довелося вносити певні корективи відносно назви проекту. Крім того, обранці прийняли ряд рішень про фінансування різного роду програм, а також виділили додаткові кошти на покращення матеріально-технічної бази загальноосвітніх шкіл, утримання адмінбудинку ради та приведення до ладу його прилеглої території. Відтак, зміни до головного фінансового документу депутатами внесено з урахуванням усіх пропозицій та доповнень. За 19 проти 0 утрималося 0, не голосувало 1, рішення прийнято. Говорили під час засідання про еколого-санітарний стан у районі та шляхи його покращення, дорожню ситуацію та газифікацію, зокрема. Позаяк щодо останнього тривали гучні дебати навколо окремих нововведень. По всім питанням «Слуги народу» прийняли відповідні рішення. Щодо газового вирішили наступне. Звернення до НКРЄ і центральних органів державної влади з приводу неправомірних дій, на нашу думку, і зловживання своїм монопольним становищем газотранспортних компаній, зокрема, щодо зобов'язання нас, бюджетних установ, встановлювати модеми для обліку газу, що потягне за собою величезні видатки по районному бюджету. Також йшла мова про реорганізацію частини штатного розпису Хустської районної стоматологічної поліклініки шляхом переведення в хозпросрахункове відділення. В результаті Рада вирішила рекомендувати райвідділу охорони здоров'я змінити систему фінансування переведенням частини працівників із бюджетного фінансування на господарське. Що торкається двох питань, які безпосередньо сьогодні також гостро звучали, це доведення до відома депутатів Хустської районної ради, рішення судів відносно позовної заяви бувшого заступника голови районної ради Рогача Івана Юровича і бувшого голови районної ради Пацкана Олександра Михайловича, тому що їм відмовлено у тих вимогах, які вони ставили до районної ради. Нагадаємо, Іван Рогач позивався з тим, аби його поновили на роботі і виплатили заробітну плату за час вимушеного прогулу. А Олександр Пацкан звернувся у суд із позовом про визнання протиправним та скасування рішення Хустської райради і також поновлення його на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Всі без виключення питання були проголосовані. Ми отримали сьогодні конструктивну роботу, зокрема і що стосувалося медичної реформи, яка зараз проходить у нас, зокрема, це і взяття до відома рішень суддів Хустського районного суду відносно позовів колишнього голови і заступника голови районної ради. В Ужгороді в мікрорайоні Радвинка оперативники обласного управління Служби безпеки України в ході контррозвідувальних заходів виявили схрон із боєприпасами. 4 реактивні протитанкові гранатомети РПГ-22,
та 22 ручні протипіхотні гранати РГД-5 із запалами. І гранатомати, і гранати у справному стані і готові до застосування. Вилучені зброя з боєприпасами мають пряме відношення до 5-го розвідуправління ФСБ Росії, яке працює в країнах колишнього СРСР, заявляє Геннадій Москаль. Сьогодні під ранком внаслідок оперативного розшукових контррозвідувальних дій тут в Ужгороді знайшли великий тайник зброї. 22 гранати, 4, будемо казати, які можна гранатомети, і покладені недавно. Це не залишився від першої чи другої світової. Закарпаття, що підрізав патрульну у Львові, можуть визнати неосудним. І родичі, і адвокат патрульної мають сумніви у адекватності чоловіка. Нагадаю, 13 травня ввечері на вулиці Стрийській у Львові під час оформлення ДТП, коли чоловік почув, що його хочуть перевірити, на вміст алкоголю зібрався втікати. Інспектор, молода жінка, кинулася навздогін, але закарпатець несподівано різко зупинився і вдарив її ножем у живіт. Донька Тетяни Сороки у День матері ледь не зосталася без рідної людини. Нападник, наш земляк Іван Русин, виявився уродженцем Міжгірщини, живе в Мукачеві, а працює у Чехії. За свідченнями його близьких, він вже напередодні був не зовсім адекватний. Сів за кермо і поїхав в невідомому напрямку. Поліцейські мають підозру, що чоловік вживав або наркотики, або алкоголь. Санкція статті, за якою відкрили кримінальну справу, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. ДТП на Закарпатті. Постраждало 6 людей, серед яких 8-місячна дитина. Аварія трапилася у селі Золотарево Хуського району. Водій автомобіля ВАЗ-2107, намагаючись уникнути зіткнення з автомобілем марки «Дайволанос», виїхав на смугу зустрічного руху. В результаті аварії постраждало 6 пасажирів «Дайволанусу», серед яких 8-місячна дитина. 4 травмованим на місці події надали невідкладну медичну допомогу. Закривавлене обличчя й нога в гіпсі. На Воловайщині хлопець випав з потяга. Рятувальники 4 кілометри добиралися вгору пішки. Надавши травмованому першу допомогу, його транспортували донизу. Там на хлопця вже чекали медики, які доправили його до Воловецької центральної районної лікарні. Правоохоронці з'ясували, що чоловік вистрибнув з потяга під час втечі. Поліція виїхала на місце події і встановила, що це житель Мукачева 99-го року народження. Правоохоронці обґрунтовано підозрюють цього чоловіка у вчиненні крадіжки, тобто що він обікрав пасажира потяга і в такий спосіб намагався уникнути покарання, вистрибнувши із потяга. Поліція вилучила викрадену річ в цього чоловіка. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 185. Як повідомили правоохоронці, чоловік підозрюється у крадіжці телефона від одного із пасажирів потяга. Затримано нападників, які в Ужгородському районі, пригрозивши зброєю, обікрали помешкання пенсіонера. Близько 4-ї години ранку 14 травня в помешкання 66-річного жителя села Саловка проникли троє чоловіків в масках, які погрожували власнику зброєю. Перекинули все майно в помешканні, знайшли 5 тисяч гривень та втекли з ними. Правоохоронці встановили, що група нападників складалася із 4 осіб. Троє проникли в будинок потерпілого, четвертий, 31-річний житель Берегівщини, чекав в авто своїх спільників. Їм повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Правопорушення, скоєне підозрюваними, карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Мукачевець хотів заробити на 150 патронах, а заробив кримінальну справу. За незаконне поводження зі зброєю чоловіку загрожує 7 років тюрми. Затримали його під час реалізації патронів до малокаліберної гвинтівки. Всі набої поліцейські вилучили і направили на експертизу. Крім цього, поліцейські встановлюють їхнє походження. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Станом на 17 травня у селі Чорна Тиса на кір захворіли вже 56 школярів. За аналогічний період по Рахівському району зареєстровано 166 випадків захворювання, в тому числі 149 серед дітей. Таку інформацію оприлюднив Департамент охорони здоров'я Закарпатської ОДА. За формою перебігу переважають легкі та середні форми захворювання. Двоє хворих перебувають в інфекційному відділенні Рахівської райлікарні. Серед учнів других та шостих класів найбільше хворих по 11 випадків відповідно. Серед учнів 9 та 10 класів по одному випадку. Жодного випадку не зареєстровано серед учнів 11 класів. Медико-профілактичні заходи наразі тривають. Лише трохи більше 6% закарпатців вже обрали собі своїх лікарів. Наразі майже 4,5 мільйони людей підписали декларації з терапевтами, педіатрами і сімейними лікарями. В рамках національної кампанії «Лікар для кожної сім'ї». Про це повідомляє МОЗ України. Найактивнішими були жителі Вінниччини. Там свого лікаря обрали вже 20% мешканців. У Харківській області декларації підписали 16%, у Полтавській – 15,5%, у Чернівецькій – 13%, у Житомирській – майже 11%. Водночас на Закарпатті відсоток тих, хто вже визначився зі своїм лікарем, складає понад 6%. Закарпатці не бажають економити на продуктах харчування, мовляв, якщо ще й на тому економити, то зовсім не жити. Та, на жаль, у більшості країн витрати на харчування займають левову частку від отриманих коштів. Решту ж ділять між комунальними платежами і на що вистачить. Оскільки країнам обходяться продукти харчування навесні, розповість моя колега Ірина Грабко вже в наступному сюжеті. На центральному продуктовому ринку завжди людно. Закарпатці не готові економити, витрачають на продукти харчування більшу частину своїх доходів. Ну, на процентів 90. Ну, ми не економимо. Стараємося не економити, тому все йде на їжу. Згідно статистики, на їжу українці витрачають більше половини свого бюджету. Чверть населення – навіть більше 80%. На жаль, частіше за все це вимушений крок, адже ціни на продукти не відповідають зарплатам та пенсіям. Для порівняння, європейці проїдають не більше 50% свого бюджету. Та все залежить, звісно, від того, що купувати, каже пані Анна зі Словаччини. Українські ціни їй до вподоби. Для того, яке їдло купуєте. Ну, дивлячись, звичайно, що купувати. Якщо м'ясо, то в нас кілограм коштує 3-4 євро. Можна купити крила, то, звісно, виходить вже дешевше. Але загалом продукти харчування у нас досить дорогі. З нашими зарплатами у вас би купувати. М'ясо в Україні коштує близько 100 гривень за куряче філе і більше 100 гривень за свинину, телятину та яловичину. Білкові продукти неодмінно повинні бути в раціоні людини кожного дня, каже дієтолог Олена Гамкрилідзе. Начнем мы с первой группы. Это продукты, которые являются источниками белка. Это мясо, рыба, яйца и бобовые. Бобовые и яйца остаются источником белка для тех людей, которые сейчас молодежь отказывается от мяса и рыбы, то у них остается только эта группа продуктов. То есть это обязательно должно быть на вашем столе. Но вопрос в каком количестве. Дієтолог не радить вживати більше 150-200 грамів м'яса на день. Так само це стосується і інших продуктів. Вторая группа продуктов, которая обязательно должна присутствовать на нашем столе, это группа цельнозерновых продуктов, куда относятся крупы прежде всего, хлеб. Как ни странно, да, многие считают его продуктом вредным для здоровья, но если речь идет о хорошем качественном хлебе, то это продукт полезный для нашего здоровья. И макаронах из твердых сортов пшеницы. Не варто забувати про молочні продукти і корисні жири. Також до щоденного раціону людини повинні входити фрукти, овочі та ягоди. От тут вже Олена радить їсти близько пів кілограма цих продуктів в день. Дотримуватись таких порад звичайному українцю зараз трохи легше, адже на ці продукти сезон тільки починається. Зараз ціни йдуть, трошки йдуть на спад, тому що з'явилися огурці, помідори вже люди везуть, клубніка пішла. Так що клубніка падає в ціні. Було тепло, погода благоприятствувала, черешня пішла. Ну, овочі і фрукти так будуть у нас. Я думаю, що ціни будуть падати суттєво. Будуть ціни сносні. Так, людина собі може буде дозволити взяти там, ну, не кожен день, але поїсти для того, щоб поїсти, спробувати можна. У середині травня огірки та помідори на базарі коштують 30-35 гривень за кілограм, капуста – 15 гривень, кабачки – 20. Полуниця коштує 28-30 гривень за кілограм, черешня – 25. Де-не-де вже можна купити і суницю. За літр продавці просять 70 гривень.
«Слобода культ» під такою назвою триває соціокультурний форум на Закарпатті. В рамках форуму 17 травня відбувся спільний показ колекцій студентів Харківської державної академії дизайну і мистецтв та Мукачівського державного університету «Україна. Схід-Захід». Мої колеги відвідали модний показ і вже готові ділитися враженнями. Етнічні, сучасні прет-а-порте та номіновані міжнародними конкурсами – три блоки колекцій у програмі спільного показу студентів кафедри дизайну тканин та одягу Харківської державної академії дизайну і мистецтв та кафедри легкої промисловості і професійної освіти Мукачівського державного університету «Україна. Схід-Захід». Модна програма – один з напрямів форуму «Слобода культ», який наразі триває на Закарпатті. Ідея дуже хороша, цікаво. Колекції насправді були дуже класними, я була захоплена, це мене вразило. Було все дуже класно, я отримала море емоцій. Сподобалось. Моделі з харківського та мукачівського вишів шукали спільне та відмінне. Ділилися творчими здобутками, спілкувалися про моду і обрану професію та встигли потоваришувати. Я обожаю общаться. Нове знайомство і взагалі нові люди в моїй житті приносять мені огромне щастя і нову енергію, оскільки от ви немного другі, у вас такий колоритний говор, і ми теж другі, і це як-то насичає твоє, я не знаю, вот твоё мировоззрение. Я вообще впервые на Западной Украине. То есть это для меня нечто невероятное, новый мир. Несмотря на то, что мы там с разных регионов, то девочки довольно-таки интересные и открытые. И меня это безумно подкупает. Сами вони дуже цікаві люди, веселі. От ми вчора з ним познайомилися, насправді. Ну, ходили сьогодні в замок на екскурсію, у нас була фотосесія. Все було дуже класно, дуже цікаво, весело. У нас сьогодні то, що ми всі студенти і працюємо в одному напрямку. Зшити Україну – така символічна мета модного показу. Організатори вважають, що за допомогою моди та співпраці молоді з різних регіонів теж можна пізнати історію та працювати над майбутнім єдиної України. Метою проєкту є з'єднати різні ментальності різних регіонів України. Можливо, дати інформацію з конкретним людям в конкретному регіоні про інший регіон. Всім учасникам цього проєкту побачити, наскільки ми похожі, наскільки ми різні. Такі проєкти мають сенс на життя, вони об'єднують молодих людей, вони дають можливість, наприклад, дизайнерам з різних куточків України спілкуватися між собою. Чим більше працюю над цим форумом, тим більше я розумію, наскільки ми не знаємо одне одного, трагічно не знаємо, і наскільки ми всі відкриті до того, щоб пізнати, і мені здається, що якщо можуть діячі культури сьогодні хоч щось зробити, хоч маленьку краплю, щоб якось зшити цю країну, щоб було краще, то це треба робити саме так. Тому я тут. Варто додати, форум проводиться уже вчетверте. Крім закарпатських міст Ужгород та Мукачево, соціокультурні проекти мандрували Києвом, Львовом, Харковом, а у планах на наступний рік – Одеса. У Мукачеві відбулося освячення юнацького знамена підготовчого курення імені Олександра Блистєва. Для учасників руху «Пласт», а це національна скаутська організація в Україні, цей крок дуже важливий. Своїми емоціями вони ділилися із моїми колегами, тож далі більше. «Пласт» – українська скаутська організація. Мета її учасників – сприяти всебічному патріотичному вихованню та самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. 12 квітня 1912 року у Львові пластуни склали першу пластову присягу. Серед засновників організації були Олександр Тисовський, Петро Франко, син Івана Франка та Іван Чмола. На Закарпатті ж цей рух набув популярності уже давно. На Закарпатті «Пласт» відновився в 1993 році в Ужгороді. Так само гуртки діяли в Хусті, в Рахові, в Мукачеві. Сьогодні, станом на цей час, ми маємо активні осередки в Ужгороді, в Мукачеві і в Хусті.
Учасники пласту протягом року відвідують різні табори – спортивні, морські, з повітроплаванням, мистецькі, лижні, альпіністичні, археологічні, кінні, екологічні тощо. Там вони практично закріплюють знання та уміння, здобуті впродовж року на щотижневих заняттях. Сьогодні на Закарпатті нараховується більше сотні пластунів. А нещодавно у Мукачеві відбулося посвячення юнацького знамена підготовчого куреня імені Олександра Блистєва. Це другий курінь, який засновувався в станиці Ужгород, міському осередку в Ужгороді. І ще в 1999 році, проте доля трошки так склалася, що курінь потім був розформований в силу певних обставин. Сьогодні курінь отримує нове дихання тут, в Мукачеві. І насправді це оригінальне те знамено з 99-го року, яке сьогодні повторно так би освячується, і курінь відновлюється в Мукачеві. Голова Мукачевського осередку пластунів каже, для учасників руху ця подія неабияк важлива. Перше курінне знамено першого куреня юнацького, до якого прийняли так само перших діток. Тобто ці дітки, вони вже назавжди війдуть в історію пласту Мукачевського. Усю важливість свого статусу розуміють і самі освячені пластуни. Для мене це, звісно, дуже важливо, як для курінної. І, чесно кажучи, я дуже схвильована, щоб щось говорити, тому що я на це дуже чекала. Ми нарешті усвідомимо, наскільки ми цілісні, усвідомимо свою єдність. Ми тепер є справжнім куреном. Пласт готує нас до реального життя. Я вважаю, що це важливо, адже тепер ми всі усвідомили, наскільки ми цілісні, наскільки ми можемо бути згуртованими, що ми можемо разом робити багато різних речей. До слова, патроном куреня є Олександр Блистєв, який трагічно загинув, був убитий угорською окупаційною владою у березні 39-го року. Ми взяли його якраз патроном, як символ цієї боротьби, символ бажання досягнути чогось більшого. Символ цієї незламності, будучи в тюрмі, він написав кров'ю на своєму папірці. Пізніше згадує Василь Гренжадонський, що я 23-річний Олександр Блистєв з Хусту йду на смерть за те, що люблю Україну. Тобто це ключове поняття, так в пласті Бог і Україна. За словами голови Мукачівського осередку, розвиватимуть пласт у місті і надалі. Планів чимало, залишилось тільки втілити їх у реальність. До того ж, усе більше закарпатців хочуть стати частиною такої скаутської організації. Традиційно Дні Європи днями відзначили у Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі. Вперше до студентського святкування долучилися і учні спеціалізованої школи номер 4. Як проходило святкування, дивіться далі в сюжеті. Учні шкіл з різних куточків Закарпаття приїхали до Мукачева, щоб відзначити Дні Європи у МКТЕК. Студенти закладу вперше готували концертну програму спільно з учнями Мукачівської школи номер 4. Метою заходу є допомога студентам в тому, щоб усвідомити цінність об'єднання європейського об'єднання, а також приналежність України до європейської сім'ї. У програмі заходу були представлені номери, які допомогли гостям дізнатись більше про спеціальності, які абітурієнтам пропонують для вступу у МКТЕК. Що ж про себе вам сказати? Можемо фото показати фінансистів-віртуозів, цих справжніх хазяїв. Учні школи номер 4 також вражали гостей талановитими номерами. Студенти коледжу готувалися до танцювального батлу і презентували яскраві виступи. Також проявили вміння студентів у гумористичних номерах. Дай Бог за то, здоров'я ти, щастя, Божої благодати. Ой, на бабках будьте, добрий горш горше. Діточок, як на небі зірочок. Жіночку ти дуже файну. Давайте то, перший ярус, другий ярус. Дні Європи допомогли учням школи та студентам коледжу об'єднатися та дізнатися щось нове. Насправді ми дуже раді, що нас саме нам запропонували об'єднатися, тому що ці всі танцювальні батли, всі гумористичні сценки, я вважаю, що об'єднали нас в одне ціле. Я вважаю, що сьогоднішній захід приніс нам багато знань. Ми дійсно об'єднали коледж і четверту школу, і
Напевно, це буде як крок в майбутнє, і ми вже будемо підготовувати свої голови для того, щоб занести туди нову інформацію. Ми хотіли залучити саме загальноосвітню школу номер 4, тому що вона є з поглибленим вивченням іноземної мови, а також хотіли показати, які спеціальності готують у нашому коледжі. Студенти кажуть, що вперше готували святкову програму спільно з учнями іншого закладу. Проте такою співпрацею задоволені. Ні, не важко, там всі дуже талановиті, навпаки, допомагали нам. Насправді, я дуже задоволена цим днем, тому що він допомагає нам дізнатися друг друга, більше зружитись. Вокальним виступом за підтримки студентів коледжу та учнів школи привітала МКТЕК і суперфіналістка «Голос України» Іванна Ришко. У картинній галереї «Хуста» днями відкрили виставку дитячого малюнку. Таким чином організатори підбили підсумки конкурсу, який мав на меті привернути увагу підростаючого покоління до проблеми збереження культурної спадщини рідного міста. У «Хусті» підбили підсумки міського конкурсу дитячого малюнку «Хуський замок. Свідок історії». Головним ініціатором малюнкового проєкту стала громадська організація «Фойта», а зокрема її голова Іван Куделя. Це людина, безпосередньо яка завжди мріяла відродити славу Хуського замку. Для цього і робила все можливе. Конкурс був організований задля популяризації Хуського замку. Як вам всім відомо, жителям міста, що Іван завжди долучався до розвитку, для консервації, до реставрації самого замку. Тобто він жив цим замком, він хотів, щоб набагато більше людей залучалося і підтримувало його ідеї. Ідею щодо замку на дитячих малюнках підхопили в міському управлінні освіти. І спільно з Фойтою цьогоріч втілили в життя. Якщо чесно, я щасливий від того, що 60 учасників цього. Я стільки дітей дошкільного віку і молодшого шкільного віку художників іще разом не бачив. Оцінювала роботи дітей компетентне журі, до складу якого увійшли місцеві митці. Вони ж при оцінюванні дотримувалися умов конкурсу. Деякі критерії такі, що на мій погляд, що можна було їх, як то кажуть, відставити на бік, а зробити загальний конкурс, не обмежувати дітей ні в форматі, ні в матеріалах, ні в красках. Тому деякі роботи є дуже гарні, але вони не підходять під критерії. Але для початку, я думаю, старт був дуже хороший. Ми зі свого боку будемо підтримувати, допомагати, чим зможемо. Є роботи такі, що дійсно цікаві, творчі. І дай Бог, я кажу, щоб більше таких було. Власне, на виставці презентували роботи усіх конкурсантів. А триватиме вона в картинній галереї впродовж місяця. На її ж відкритті юних художників вітали, а ініціатора заходу добрим словом неодноразово згадували. На жаль, він це не бачить. Але тут є його батьки, його дружина, його діти. Їм це приємно чути, йому щира подяка за ці ініціативи. На жаль, так сталося, що ці події сталися в його житті, ця тяжка хвороба, яку він не здолав. Залишилися його друзі, хлопці, які будуть підтримувати ці ініціативи. Почесні грамоти та подарунки переможцям і учасникам урочисто вручили дружина Івана Марічка та його друзі, члени громадської організації «Фойта» Юрій Іскра і Анатолій Ільницький. Такою була остання звістка у випуску програми «Час» 18 травня. А вже завтра в цій студії ми говоримо про таке. Незакінчені ремонти, як у Мукачеві, роблять дорогу. Збереження книги у сучасному світі. В Ужгороді стартував фестиваль. На цьому у мене все. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Приємних вам вихідних та тільки хороших новин бажаю. Зустрінемось вже завтра на цьому ж телеканалі. Бувайте!